Ще один крок до енергонезалежності. В Запоріжжі продовжують реалізацію програми впровадження альтернативних джерел теплової енергії та гарячої води. Ведеться будівництво так званої перемички, що з'єднає Заводський район міста з промисловим майданчиком металургійного заводу, аби зекономити на підігріві гарячої води. Труба-перемичка забезпечуватиме місцеву котельню вторинним теплом промислової площадки заводу «Запоріжсталь», що виробляється як наслідок основної діяльності. Цією тепловою енергією будуть підігрівати воду для населення, дитячих садків, шкіл, лікарень тощо. Вторинна теплова енергія майже вдвічі дешевша за ту, яка вироблена за допомогою газу. Але це не означає, що в районах, де гаряча вода йтиме від заводу, сплачувати за неї будуть менше. Для жителей она будет стоить так же, как и, но в тарифе, который мы сегодня утверждаем в НКРКП, он сегодня у нас, как я уже сказал, 1090 гривен. Да? То есть, если бы не было вот этой работы, которая проделывается с промышленной площадкой города Запорожье, этот тариф был бы намного выше. Поэтому мы пытаемся за счет внутренних резервов, а прежде всего это вторичное тепло от промплощадки, держать тариф ниже, чем в остальных городах Украины, которые существуют. Вот что на сегодня для жителей. Но прежде всего, это еще раз говорю, это прежде всего экономическая независимость от поставок газа. Таким чином зменшується споживання природного газу, що дозволяє стримувати зростання тарифу на тепло для населення в нашому місті. В городе Запорожье один из самых низких тарифов по Украине. Среди крупных городов у нас самый низкий тариф. Примерно на 100 гривен мы дешевле, чем Киев, Харьков. Это у нас происходит благодаря тому, отчасти благодаря тому, что у нас есть возможность иметь вторичное тепло от промплощадки по гораздо более низкой цене, чем это происходит из природного газа, примерно в два раза. Заводський стане четвертим за рахунком районом, що живиться вторинним теплом виробничих процесів заводів. Так само опалюється Шевченківський район від підприємства «Моторсіч». Роботи з будівництва перемички по вулиці Фінальній вже знаходяться на фінальній стадії, говорять в концерні. Закінчити планують у квітні. Після гідравлічних іспитань ми водичку подадимо десь в початку апреля на Заводському районі буде вода гаряча. Тож гарячу воду в Заводському районі, ймовірно, цього літа не вимикатимуть задля економії газу. Що стосується інших районів, на черзі приєднання за такою самою схемою котельні у Комунарському районі, а на Бабурці повним ходом йде переобладнання котельні на тверде паливо. Таким чином, у 2018 році економія газу за рахунок заміщення його вторинним теплом складе для міста більше 15 мільйонів кубометрів, говорить Володимир Буряк.